Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Ми з України. Ось вже пройшов рік триденної спецоперації Російської Федерації проти України. Та Україна не просто тримається, а й перемагає за допомогою західних партнерів та з Божою помощю. Дякуючи нашим захисникам, у нас є можливість навіть під час війни займатися улюбленою справою – акваріумістикою. Мені ось захотілось переформатувати 25-літровий кубик. Висадив рослинки, встановив коряшку та обігрівач з фільтром, заселив равликами, маленькими пандами, які народилися напередодні Нового року, та ще два анцика, щоб злизували водорослевий наліт з коряшки, листочків, рослин та скла. Та сомики заповнюють лише придонний шар акваріума. Тож для того, щоб оживити верхні шари, підсилив ще стайку розбор. Та ще пару дорослих панг, щоб виглядало як сімейка із дітками. Цитуючи класика, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, ми споглядаємо вечерю сімейки сомиків. Сьогодні в раціоні у них аулафорус. Та поки наші панди втамовують голод, пройдемося в двох словах по рослинах, які я тут використав. На передньому плані ми бачимо кульку кладофори. За корягою розмістився мох фенікс, а за ним ехінодорус ред та перистолисник в куточку. Зліва на камінчику примостився анубіас нана, за ним рожовіє ротала. А в правому кутку за корягою розмістив буцефаландру. Отака вийшла композиція. На цьому все. Бувайте!